Доброго дня. Добрий день. Як ви, Марія? Сьогодні все супер. Настрій бойовий? Звичайно, як завжди. Так, ну плануємо, у нас сьогодні черговий курс хіміотерапевтичного лікування. Ви вже все знаєте, можуть бути незначні побічні дії. Так? Всю супровідну терапію ми вам будемо проводити, щоб ви себе почували якомога краще. Марії 26 років. У червні цього року жінці діагностували другу стадію раку молочної залози. Жінка каже, сама відчула утворення в грудях. Мені зробили біопсію і прийшли результати аналізу з біопсії, що це є ракова пухлина. Коли я дізналась про рак, зразу я почала плакати. Чесно сказати, я саме більше переживала за своє волосся, чим за те, що я хвора на рак. Бо я розуміла, що це буде хіміотерапія, що це будуть випадати волосся, брови, вії. Але завдяки моєму лікареві, яка мене зразу успокоїла, сказала, що це не так страшно, що, типу, що волосся відростає, брови також, що це, ну, нічого страшного. Головне – вилікувати ту хворобу і все має бути добре. Марія Кравчиня каже, роботу не залишає. Поки триває лікування, колеги підтримують. Перші тижні після хімії тяжко, а вже наступні, типу, там, такби, два тижні, ну, почуваєшся менш-більш нормально. І та, ну, я ходила на роботу, тому що сидіти вдома і читати про то все, і собі аналізувати в голові, що в тебе така хвороба, а так ти прийшла на роботу, трошки відволіклася і так легше. Марія пройшла вже 6 курсів хіміотерапії із 8. По завершенню курсу дівчина чекає на операцію, каже онкохірургиня-мамолог Лілія Назарко. За її словами, на початкових стадіях рак не має симптомів. Кожна 10-та жінка потенційно може стикнутися з цим захворюванням протягом свого життя. І найважливішим є те, що рак на початкових стадіях, він зовсім не має симптомів. Жінку нічого може не турбувати, вона може не виявляти жодних ущільнень в молочних залозах. Але попри цьому хвороба вже розвивається. І єдиним методом, як можна виявити пухлину, це провести скринінг. А саме, УЗД молочних залоз, коли ми говоримо про жінок, яким до 40 років та після 40 років, ми доповнюємо ультразвукову діагностику мамографією, яку варто проводити один раз в 2 роки до 50-річного віку, а згодом після 50 років щороку. Кількість випадків раку збільшується, як правило, після 50 років, основну масу ми діагностуємо. Протягом 3 років Лілія Назарко веде блог. Онкохірургиня-мамолог каже, через соціальні мережі заохочує своїх підписників обстежуватися щороку. Також Лілія Назарко працювала у Національному інституті раку в Італії. Там провела приблизно 700 операцій. Там я займалась як раком молочної залози, так і раком шкіри. Потік пацієнтів був величезний. Кожного дня ми оперували по 6-8 пацієнтів. І надзвичайно хочеться імплементувати це все в нас в Україні, щоб дарувати жінкам не лише здоров'я, але й красоту після лікування з раком. Рак молочної залози – це не лише жіноча хвороба, каже медичний директор обласного онкологічного диспансеру Віктор Підвальний. За його словами, у 2022 році на Тернопільщині виявили 3 випадки раку грудної залози у чоловіків. Протягом 9 місяців 2023 року було виявлено тільки один пацієнт з раком грудної залози. Це є більш рідкісне захворювання в чоловіків, але воно також лікується хірургічним і хіміотерапевтичним лікуванням. На Тернопільщині цього року до онкодиспансеру звернулись 240 пацієнтів з раком молочної залози. З них 190 прооперували, каже Віктор Підвальний. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.